інше судове рішення, яким і накладався арешт, і в подальшому скасовувався, то яка, будемо казати, нагальна потреба була повторного звернення слідчого судді за наявністю вже судових рішень, ухвалених з цього питання, з яких самих підстав? Ми не погоджуємося із рішенням про скасування арешту, тому, оскільки кримінальним процесуальним кодексом позбавлено можливості апеляційного оскарження цього рішення, тому, власне, нам не було ніяких перепон звернутися повторно з тих самих підстав, тому і було звернення. Дивіться, якщо законодавець не передбачає можливості апеляційного оскарження, то вважається, що судове рішення, яке ухвалене з цих підстав, є законом обґрунтованим і до тих пір, доки вони не скасовані апеляційною інстанцією або касаційною. Мені єдине питання, яке цікавить, то чому, приховуючи факт попереднього накладення арешту та подальшого скасування, до судового слідства за тих самих підстав звертається до слідчого судді? Надавали ви чи додаткове обґрунтування, чи додаткові докази необхідності накладення арешту, ніж ті, які розглядались в раніше при накладенні арешту, який в подальшому скасовувався? Не цікавиться додаткове обґрунтування. Не надавалося, оскільки матеріали до судового розслідування були відсутні якісь додаткові докази, які потребували б якогось додаткового обґрунтування. Розслідування триває з 2021 року. І, як стверджує заявник, підозра жодної особи не пред'явлена. Мені цікавить плани досудового розслідування з урахуванням накладеного арешту. Як довго він повинен тривати? Допоки не надасть та не встановить фактичні обставини укладення цього інвестиційного договору, який мотивує своє клопотання сторона. Що це мається на увазі? Заявник. Ну, я ж кажу, повторюю, що цей договір інвестиційний, який надає право поставити здійснювати діяльність на цій ділянці, з'явився воно цього клієнта, потребує дальнього судження. Ну, факт, що договір розрахунки за цим договором, взагалі його виконання. Стосується цієї земельної ділянки. Я не почув, майже все-таки вони не визначені. Чи це мав право розміщувати саме на цій земельній ділянці, чи можливо на якісь інші? По матеріалах буде прийнято законне рішення, матеріали будуть передані відповідному відділу прокуратури для здійснення цивільно-процесуальної роботи. Факт самовільного захоплення земельної ділянки. Ми визначаємось про те, що все ж таки якийсь договір існував, і КМДА передавала у користування інноваційний спортивного парку. В чому її полягає його самовільне захоплення? На узбережжі самостійно встановила якусь альтанку і її там використовувало там певне підприємство. В даному випадку договірні відносини існують. І навіть якщо, скажімо так, в цільове призначення земельної ділянки не дотримується, то чи буде це складати склад правопорушення? Факт користування, право користування того інноваційного парку, на вказану земельну ділянку, нами якби не заперечується. Бо ми їй не кажемо, що її самовільно захопив то інноваційний парк. Ми вважаємо, що все-таки є ознаки складу злочину, передбачено статтею 7 з переміщеною обліком. Пам'ятаємо, як успішно КМДА бореться з мафами, чому тоді не вживаються заходи щодо їх демонтажу і розміщення десь на полігоні. З приводу там життя заходів, КМДА, це питання цих. Дивіться, якщо ми плавно підходимо до питання того, що досудове розслідування переконане, що це фактично нерухоме майно, то чому за час досудового розслідування не вживаються заходів щодо цивільно-правового захисту інтересів КМДА шляхом звернення до суду з позовами про звільнення самовільно зайнятої земельної ділянки, зносу встановлених цих конструкцій? Це питання вирішується. З
приводу ось цих об'єктів, права власності на які фактично не зареєстроване, того, що досудове розслідування переконане, що це фактично нерухоме майно. Нерухоме майно, хоча захисник стверджує, що це збірно розпорядження конструкції. Завдання кримінального провадження, в тому числі, є запобігання вчиненням злочину. Тому з метою маніпуляцій подальших з цими земельними ділянками та цими об'єктами, власне, потребує арешт. Реалізація цієї ухвали відбувається шляхом опечатування цих об'єктів, цих споруд і перешкоджання їх використання. А мені потрібно приїжджати посмотрети, правильно? Ні. Вам не нужно. Покиньте територію. Ви займаєтеся зараз проведенням слідчих дій? Ні, це не слідчі дії. Це слідчі дії. Так.